Я не общаюсь с Игорем Коломойським, особенно по вопросам парламентских. Адже цього ж вечора під Міленіумом ми помічаємо ось цей Гелендваген з відверто козирними номерами. Завод кавовий є, тобто, ну, де кава, де корупція, да? Мій офіс ніхто не відвідував, тому що мене там немає. Друзі, усім привіт, мене звати Настя, і перш ніж ви подивитеся сюжет про візитерів офісу Коломойського, перевірте, чи ви підписалися на наш канал, така червоненька кнопочка внизу під цим відео. І до слова, в описі під цим відео є новий випуск на Геометрію L, де ми розвінчуємо міфи про коронавірус. Ну і за ваші лайки, репости, коментарі і донати наша маленька банда буде вам дуже вдячна. Всі стежать за коронавірусом, а за продовженням співпраці з Міжнародним валютним фондом – не всі. А дарма. Адже пандемії приходять і уходять, а їсти треба кожен день. Ну, хоча б через один. Для отримання чергового траншу грошей МВФ потрібно прийняти два закони. Назвемо їх просто – про землю і про Приватбанк. Перший відкриває нарешті через 30 років розмов, відкриває який-не-який ринок землі. А другий не дає можливість колишньому власнику Привату повернути собі націоналізований нині банк. І от, навіть землю подужали, а чекали 30 років. А антиколомойський закон – ні. Група аватарів олігарха у Верховній Раді розгорнула колосальну протидію. Тисячі правок, спроби затягнути розгляд. Ця контратака, за моїми персональними враженнями, готувалась кілька тижнів. І увесь цей час Анастасія Усенко спостерігала за життям в офісі олігарха. 30 березня. Рада з боєм голосує так званий антиколомойський законопроект у першому читанні. 267 нардепів – за. Голосуванню передували тижні важких розмов, торгів і компромісів. На засіданні присутній президент Володимир Зеленський. Ми отримуємо 10 мільярдів, чи то може більша буде сума. Сьогодні важливо підтримати нашу економіку. Життєво важливо. Тому я вас дуже прошу підтримати ці законопроекти. Його присутність змушує більшість слуг натискати «за». Незважаючи на це, є і ті, що не голосують. Їх вже неформально охрестили у Раді групою Коломойського. Законопроект дуже невигідний олігарху. Він гарантує країні неповернення Приватбанку колишнім власникам. Навіть якщо суд доведе неправомірність націоналізації, вони можуть розраховувати хіба на грошову компенсацію, але не на банк. Прийняття цього законопроекту – одна з вимог Міжнародного валютного фонду для отримання чергового траншу. В нинішніх умовах відмова від цих грошей може призвести до дефолту. Але група Коломойського запускає механізм блокування. Буквально за тиждень законопроект, який треба проголосувати ще в другому читанні, завалюють рекордною кількістю правок – понад 16 тисяч. Такої кількості правок не бачив жоден законопроект у Раді. Для прикладу, до проєкту Конституції було втричі менше, до мовного законопроекту – у 8 разів. Найбільше правок вносять ті самі нардепи від «Слуги народу», які і не підтримали законопроект. Антон Поляков, Ольга Василевська-Смаглюк, Олег Дунда і, ну звісно, Олександр Дубінський. Що це означає? Що на їхній розгляд парламент може в кращому випадку витратити тижні, у гіршому – місяці. Цей спосіб затягування не виник спонтанно. Він ретельно продумувався і готувався. Нам здається, що ми знаємо, де, як і ким. Вечір 3 березня. З парламентської парковки виїжджає чорний Мерседес Гелендваген. Цим авто користується народний депутат від «Слуг» Олександр Дубінський. Авто зупиняється під бізнес-центром «Міленіум». «Міленіум» відомий в першу чергу як офіси групи «Приват» і, зокрема, персональний офіс олігарха Ігоря Коломойського. Мерседес Дубінського тут стоятиме кілька годин. На наступний день ми запитали у народного депутата про візит у офіс олігарха. Дубінський спочатку усе спростовував. Я був у ресторані «Кетч», вчора закінчив свій вечір приблизно в 10:30. Але згодом визнав, у «Міленіум» таки забігав. Зайти в центральний. Людям переговорили, пішов далі. Цей візит, за словами нардепа, олігарха ніяк не стосувався. Я не общаюсь з Ігорем Коломойським, особливо по вопросам парламентським. 17 березня. Уряд виходить на фінішну пряму в перемовинах з Міжнародним валютним фондом. Справа лише за двома законами. Один з них – антиколомойський. Той самий.
Близько 19-ї під бізнес-центром «Міленіум» ми помічаємо вже знайомий «Мерседес» Дубінського. Четвертий день карантину. Ресторан закритий. А от бізнес-центр працює. День по тому, 19 березня. Усі рахують дні до відповіді МВФ. «Мерседес» Дубінського під офісом Коломойського. Цього разу у входу до бізнес-центру з десяток охоронців. Ще кілька розставлені по периметру. Зазвичай так буває, коли в будівлі сам олігарх. Сам Коломойський каже, з 14 березня знаходиться у Дніпрі, на карантині. Відлучався хіба на зустрічі з президентом. «Мій офіс ніхто не відвідував, тому що мене там немає. Невозможно відвідувати офіс, коли людина немає на місці. Но я ще раз говорю, що я в Дніпропетровську знаходжусь з 18 або 17 марта». А ось і сам Дубінський виходить з «Міленіуму» у супроводі чоловіка. Кілька хвилин вони про щось говорять. Охоронець нардепа передає чоловікові пакунок, і той повертається у офіс. Дубінський рушає до двох позашляховиків, які щойно під'їхали. Нардеп говорить з пасажиром однієї з автівок і близько 10-ї вечора їде. Після цих візитів Дубінський подає альтернативний законопроект, чи має загальмувати розгляд антиколомойського, а потім ще там накидують 100-500 правок. Ми зателефонували пану Коломойському, він традиційно повідомив, що і Дубінського він ні про що не просить, і взагалі закон його не хвилює. Що, в принципі, і не новина. У вас яка манера така нагла? І це теж не новина. В принципі, якщо ви слідкуєте за нашим Ютубом, то і Дубінський в офісі Коломойського для вас не новина. Я робив короткий бложок про частину його поїздок, тому підписуйся на наш Ютуб і будеш першим в курсі. Але от в цьому ефірі буде не лише Дубінський. 19 березня. Нардеп Олександр Дубінський виходить з бізнес-центру «Міленіум» у супроводі чоловіка. Цей чоловік дуже схожий на юриста В'ячеслава Краглевича. Ім'я навряд чи вам про щось скаже. Важливіше, чим він займається і з ким працював до цього. Краглевич – партнер юридичної компанії «Еквіті». Ця компанія, по-перше, має тісні зв'язки з екс-нардепом Олександром Грановським, відомим своїм впливом на суди під час націоналізації «Приватбанку» за часів Порошенка. Але водночас сам Краглевич з 17-го року в одній із судових справ навколо «Привату» представляв інтереси партнерів Ігоря Коломойського – родини бізнесменів-суркісів. Нині, за інформацією наших джерел, він є судовим комунікатором у справі суркісів. Тобто юрист колишнього смотрящого за судами часів націоналізації «Привату» тепер представляє інтереси іншої сторони і вільно почувається в офісі Ігоря Коломойського. З В'ячеславом Краглевичем ви знайомі? Ви спілкувалися? Ні, не знайомі. Не спілкувалися ви ніколи з ним? Він не є вашим? Така, у вас яка манера така нагла вашої компанії, от цей бігус інфо? Ви просто говоріш вам одну. Ви свої питання не пишіть. І це особливо насторожує через ще одного учасника цих подій. Адже цього ж вечора під «Міленіумом» ми помічаємо ось цей «Гелендваген» з відверто козирними номерами. Авто записано на 65-річного Ярослава Якимця з Тернопільської області. Але найвірогідніше користується ним його син Богдан. У 2018-му ЗМІ називали Богдана Якимця неформальним помічником керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. За повідомленнями ЗМІ, Якимець виступав посередником при передачі коштів, які нібито призначалися для Холодницького. Довести це так і не вдалося. Але ще рік тому в коментарі «Бігус.Інфо» Холодницький підтверджував, Якимець його давній товариш. Давній і близький. Ми з ним товаришували ще, коли я був і прокурором Криму без Криму, і ну, після 2014 року, коли я був і ніким, як то кажуть. Да? Тому я його знаю, коли я вже прийшов на посаду, ну, ми з ним товаришували періодично і зустрічалися, і відпочивати їздили. І додав, що перевіряв Якимця, коли очолив САП. Коли вже став керівником САП, я питав, чим займаєшся, тобто і перевіряв, скажу відверто, і жодних мене заспокоїло те, що він не участвував в жодних тендерах, що він є, чи він, чи його юридична фірма. В нього є бізнес, там якийсь там, то не знаю, завод кавовий є, тобто, ну, де кава, де корупція, да? За інформацією наших джерел, Якимець нині може виступати інформаційним посередником між Холодницьким і офісом олігарха Коломойського.
І це цілком підтверджується можливою зустрічю в офісі Коломойського. Нардепа, який топить за повернення приватбанку олігарху. Юриста, який знається на справах привату на стороні олігарха. І близьким другом антикорупційного прокурора, під наглядом якого кримінальні справи щодо виводу олігархом грошей з привату перед націоналізацією. Друг антикорупційного прокурора в офісі олігарха, за справами якого наглядає антикорупційний прокурор. Оце те, що має тривожити більше за десяток коломіньйонів, а це ж не блог, тут не можна. Ну, коротше, оце найбільш пригнічуюче видовище. Тим більше, що ми порівняли риторику пана Холодницького стосовно справ привату. Знаєте, вона за рік якось значно пом'якшала. В березні 19-го Холодницький заявив, що справа Приватбанку – одна з найпріоритетніших для нього. У мене є три ключові справи, в яких я хочу на цій посаді поставити крапку. Роттердам плюс, Дюссельдорф плюс, Приватбанк. Я хочу встановити, хто винуватий. За півроку радикального в риториці поменшало. Приватбанк – це один із тих пріоритетів. Но в то же время у меня пока официально нет оснований обвинять, например, бывших владельцев. И підстави все не з'являлись і не з'являлись, а справою займався аж один прокурор. В мене закріплений відповідальний прокурор, який то все акумулює в собі. Має по кількісних показниках, можливо, менше справ, ніж інші, але один приватбанк чого вартує. Зараз детективи і прокурори працюють. В мене були колись зауваження, що справа розслідувалася досить мляво, але процес іде. Поки що говорити про якісь підозри зарано. Коротше, підозри так і не з'явились. А от автомобіль друга Холодницького під офісом Коломойського під час ймовірних зустрічей там з юристом олігарха у справі привату – так. Щоправда, нині Холодницький каже, останнім часом дружба дала тріщину. Ну, за кінцем я вже давно не бачився, десь рік точно. Чим він займається, я не готовий зараз коментувати. Тобто зараз ваші стосунки з Богданом Якимцем, вони вже не на такому? Ну, вони десь зменшилися орієнтовно, десь, я би сказав, десь з травня, ну, коли там другий тур закінчився, з травня місяця. Зараз Холодницький переконує, не знає, що авто Якимця могло робити під офісом олігарха. І додає, не мав жодних діалогів ні з Коломойським, ні з посередниками. А справа привату для нього все ще пріоритет. Ну і вишенька на торт. Місток між олігархом і Богданом Якимцем проліг не зараз, а ще щонайменше влітку 2017-го. Тоді неформальний помічник Холодницького виписав довіреність на представлення інтересів на Андрія Богдана. Так, того самого адвоката Коломойського і екс-очільника Офісу президента Володимира Зеленського. Ми запитали Ігоря Коломойського про запарковане біля його офісу авто Якимця. Він такого не пригадав. Взагалі. З Богданом Якимцем ви якось спілкувалися телефоном, можливо, чи в онлайні якісь питання вирішували? Я взагалі не знаю, хто це такий. Богдан Якимець вам не знайомий взагалі? Не знайомий взагалі. Так, ми знаємо про не асоціювати адвокатів з клієнтами. Просто серед десятків тисяч українських юристів і сотень тисяч клієнтів товариш Холодницького Якимець і адвокат Коломойського Богдан знайшли один одного. Буває, звісно. Шкода, що я пишу ці студії до завершення розгляду законопроекту. Хочеться зробити якісь підсумки, але це, очевидно, будуть підсумки дна.